Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз я зроблю розклад за допомогою карт МАК. Буду використовувати 4 колоди на 2 квітня 2023 року. Це ресурсні карти. В цих розкладах ми шукаємо ресурс в будь-якій ситуації. В цих розкладах ми дізнаємося, які, до яких енергій нам треба йти, да? Які енергії нас можуть підтримати, де нам взяти ресурс. Тобто ми навчаємося за допомогою цих карт, по-перше, відновлювати свій зв'язок зі своїм підсвідомим, зі своєю душею, да? Чути її всередині, бо то є такий тонесенький голос, що ми його навіть іноді просто відсторонюємось. І за того ми робимо помилки, тому що наша душа нам каже, йди туди. Ви кажете, ні, мені страшно. Вона каже, йди туди, ні, мені страшно. І так втрачаються можливості. Да? І потім людина сидить і каже, а чого ж я туди не пішла? Можливість вже пішла від вас. Да? Тобто так ми втрачаємо і свою вдачу, і так далі. Якщо людина психологічно, емоційно, вона слабка, то їй, ну, їй легко керувати, да? Легко маніпулювати і так далі. Тож, будь ласочка, я роблю ці розклади задля того, щоб у вас був постійно ресурс, щоб ви розуміли, як можна викрутитися, скажімо так, з якихось поганих навіть ситуацій, да? Як здобути свою самовпевненість і так далі. Поїхали. З кожної колоди, з 2 колод я дістану, тут нема перевернутих, щоб ви розуміли, да? З 2 колод я дістану, що нам буде допомагати, де брати ресурс, я дістану по 2 карти. А потім ще 2 колоди по 1 карті. Там буде родова система, що треба підтягнути. От, і відносини, да, то, можливо, особисті ваші, можливо, на роботі і так далі. Тобто ви на себе перекладайте. Я трактую ці карти сама зараз, тому що я роблю розклад. І коли я трактую їх, ви просто слухаєте, як я то роблю, але кожну карту я вам показую близько в екран. І, будь ласка, працюйте з тими картами. Якщо ви не знайшли в моїх трактовках для себе відповіді, да, так і не повинно бути, у вас повинні свої бути якісь усвідомлення. Якщо я щось сказала і в точку, да, це добре, це супер. Беріть, будь ласка, для себе інформацію використовуйте во благо. Якщо я кудись там не попала, да, не знецінюйте, по-перше, мою роботу, по-друге, карти МАК. Просто робіть скріншот собі тієї карти, з котрою ви хотіли попрацювати. Да? От, і працюйте з ними, запитуйте у карти, робіть запит для карти свій тоді і утримуйте свої усвідомлення. І так, де взяти ресурс? Вибачте, що довго, тому що я не знаю насправді, хто зараз дивиться, да, чи ви вмієте, ви не пишете мені коментарі, ніяк не реагуєте, ну, іноді навіть лайки не ставлять, да, ну, здебільшого, тому я не знаю, чи мені треба це надалі робити, ці розклади, тому що вони забирають багато мого часу і енергії. Ну, будь ласка, якщо треба, просто напишіть або хоча б лайкніть. Да? Для вас це секунда, для мене це від вас зворотній зв'язок. Для чого ті лайки? Щоб люди, котрі працюють, такі спеціалісти, як я, да? Щоб ми розуміли, о, це треба, да? Це, ну, я дивлюся, да, я бачу, там 40 людей подивилися, але жодного лайку немає. Я не розумію, чи мені надалі робити ці розклади в такому форматі. Можливо, вони нікому не потрібні, ну тоді я буду робити їх просто для себе тихесенько, да, і не знімати. І так, родова система, яку сферу треба підтягнути. От, коли, дивіться, коли ви підтягуєте родову систему, ви підтягуєте всі свої справи, повірте мені. Не вірите, то перевіряйте. Я тут не претендую на останню інстанцію, да, але повірте, у мене більше 10 років це мій шлях саморозвитку. У мене був страшний діагноз, але я наразі тут. І я вважаю, що я гарно виглядаю після всього, що я пережила. Да? Тому що за діагнозом, разом з діагнозом почалось моє нове життя, мій саморозвиток. Да? От, і, звісно, потім були такі шалені випробовування, тому що я зростала в дуже токсичній атмосфері. І тому я багато вже чого і кого, повірте мені, втратила в цьому житті.
Але якщо ви подивитесь там, де мене бачно, не знаю, можливо, ви знаєте на Фейсбуці, де я є, да? От, або, можливо, в Тіктоці я теж викладаю відео. Якщо ви подивитесь, ну, я вважаю, що я гарно виглядаю і, в принципі, я себе гарно почуваю. Тому, ну, використовуйте так само саморозвиток во благо і всю інформацію, що я даю. Якщо щось вас чіпляє, я кажу щось не задля того, щоб вас образити, розумієте? Не задля того. Якщо я вас чимось зачепила, то для мене це класно, тому що це результат і тоді, можливо, ви задумаєте, що мене чіпляє, да, і що мені змінити. От, але я не хочу ображати, я хочу, щоб ви розвивалися, і коли буде багато людей, котрі розвиваються, да, не буде в нас війни на землі, і будемо жити собі. Дивіться, я обожнюю цю карту, про що вона каже, які енергії нас будуть підтримувати. Для мене, дивіться, тут пані, вона тримається за вежу, я б сказала, а над нею зірка, да, але вона... Дивіться, вона дивиться от сюди, на цього павліна. От він такий хвоста розпустив і перед нею та-та-та-ра-та-та-та, да? І вона дивиться, але я дуже рада, що вона ну, чіпляється, я б сказала, за свою мрію. Для мене асоціація цієї вежі – це якась мрія. Знаєте, це там, наприклад, де я не була і куди я дуже хочу, да? І от зараз ця пані повинна, ну, вона повинна обрати, або вона повертається. Для мене павлін – це, знаєте, це про, ну, це павлін, да? Це така людина, у котрої просто є хвост, котрий, наприклад, да, є зовнішність гарна, але вона не приклала до того своїх якихось, то не її, скажімо, здобуття, її зовнішність людини, то не здобуття, як і у павліна, то від природи, такий гарний в нього хвіст, розумієте? Якщо я не буду це розуміти, от, а думати, що то його досягнення, а павлін він такий, да? Він хвоста розпускає, такий та-та-ра-та-та перед нами, дивись, який є гарний, залишайся зі мною. Ти ж мене, хто мене буде годувати? Да? Ти куди ти там за своєю вежею вона зібралася? Да? Яка там тобі зірка над головою? Ні-ні-ні, залишайся зі мною. Мене треба, за мною треба там пам'ят цей прибирати, да? Мене треба годувати, там пірічка, можливо, моє там навіть якось, ну не знаю, розчісувати. Ну це я так, да? Я зараз утрирую, ви розумієте, да? Я шуткую. От, але... Звісно, є такі люди, дивіться, от, то пані зараз треба вибрати, щось обрати, да? Або цього павлина, або, дивіться, якщо вона буде, тому що тут зірка ближче сюди, да? Не над павлином зірка, а над нею взагалі і ближче до її мрії. Якщо це пані буде триматися і надалі своєї мрії, отак триматися двома руками, обхопила свою мрію, да? І тримається, то... Неодмінно в неї з'явиться набагато цінніша, скажімо так, людина, да? Гідна, дивіться, там орел, да? Там просто на хмаринці орел. І зараз він поводить себе гідно, він би мог його заклювати, наприклад, да? Якогось там павліна. Боже, ну що, де орела, де павлин? Але він того не робить. Чому? Тому що це гідна людина, це якісь гідні, ну, можливо, там колектив, я не знаю, будь-що, да? Але це, ну, тут в мене зараз відчуття про вибір між двома. Скоріш за все, тобто людьми, або якщо ви ще не бачите, де той орел, да? І якщо ви зараз не просто будете на нього дивитися і казати, так кіш-кіш, вже йди гуляй, коротше, ну, набридти мені вже, ну, якийсь тебе понт, ну, тільки краса, ну, більше нічого, ну, нічого не маєш більше, навіть співати ти гарно не вмієш, тобі Бог дав пірічка і все. І все, більше нічого, да? То якщо зараз пані отак руки відпустить, да? Втратить, тобто, надію на виповнення своєї мрії, відвернеться від неї, да? Тому що зараз вона повернута, але вона тримається. От. Якщо вона обере повернутися от кудись, от в такі відносини, да? Тому що, ну, з павлином не може бути гарних відносин. Ну, він павлин, в нього така натура, розумієте? Він не може просто думати про когось іншого, да? Комусь там догоджати, наприклад. Ну, в нього не закладено. Для мене це така... знаєте, коли в людині є тільки обгортка, от про що я хочу вам сказати. Тож, якщо ця пані зараз все кине і повернеться сюди, в неї не буде, а не
ані виповнення мрії, да? Бо вона піде не туди. Її зірка, так вона там і залишиться, да? Можливо, просто тут інша пані, да? Для іншої пані вона буде потім світити. Да? От. І вона не зможе зустріти цю гідну людину, тому що гідна людина не буде клювати, він хоче, щоб вона зробила свій вибір, розумієте? Щоб вона обрала, чого вона хоче. От. І тільки свідомо відмовитися, коли вона зможе від таких стосунків, да? Залишитися, звісно, на деякий час треба в самотності, але люди, якщо ви розвиваєтесь, повірте, ви зможете наповнюватися від самотності, нема нічого страшного побути з собою. То негативна обмежуюча установка нашого суспільства, що якщо ти сама, то ти нещасна, ти негідна і з тобою щось не так. Ні. Просто використовуйте той час для того, щоб налагодити зі собою зв'язок. Да? Тоді ви точно будете знати, ваша душа потім вам буде не просто шептати, ви будете чітко її голос чути, вона скаже: слухай, ну за цим пір'ям звичайна куряча жопа. Ну навіщо воно тобі? Розумієте? Тож тримаємося. Що нас буде підтримувати? Да? Тримаємося своєї мрії. Знайте, що для нас зараз вже, для тих, хто дивиться це, вже світить для нас наша зірка, але від нас залежить, чи відпустимо ми свою мрію. Зрозуміло? От. Радость, доставляємая нами другому, пленяє тим, що вона не тільки не бліднеє, як всякий отблиск, но возвращається к нам ще більш ярко. Ну, знову-таки, якщо ви комусь будете доставляти ту радість, да, комусь іншому. Тут, дивіться, ці тези, вони не повинні відповідати усвідомленням стосовно цього. Тут не про павлина означає, що кинути, ви зараз скажете, а що ж тут написано, а тут отаке. Да? Тоді ж що треба? Ну, дати йому радість, тоді кинути свою мрію? Ні, любі друзі, навіть якщо ви цю тезу сюди будете приліпляти, да, то це не означає, знову-таки, дивіться, обирайте себе, завжди обирайте собі себе. Якщо ви комусь радість даєте, да, це повинно бути не тому, що ви повинні бути шутом перед кимось, знову таки, да? І просто ви знову таки повинні, да, комусь доставляти ту радість. Ні, радість так само від вашої внутрішньої щирості повинна йти, розумієте? Якщо у вас нема ресурсу, що значить обирати себе? Дивіться, в мене злетів ноготь. Ну, в мене не нарощені, не важливо, але в мене гель цей, він навіть разом з нагтем, да, і верхній слой. Я обрала себе. Що це означає? Дивіться, по-перше, звісно, в мене була думка, треба бігти одразу і робити новий манікюр, тому що я мої руки бачно, да, і мені хочеться, щоб ви бачили гарні мої пальчики, руки, да, і так далі. Але воно так в мене було зірвано, що в мене йшла кров'яка тут. Мені було дуже боляче. Мене досі, я отак, якщо тут торкаюся, мені прям, знаєте, як голочкою, мені боляче, звісно. Мені боляче тусувати карти, да. Ну, я так зараз намагаюся, що цей палець, я його відставляю. Я обрала себе. Що це означає? Я засунула своє, там, знаєте, відчуття провини, що в мене буде такий палець, да, якась свою ущербність, там, котра ще є, да, що, ой, Боже, люди скажуть, що вона така, вона відео знімає, а в неї такий палець один, да, там я замазала його, ну, трошечки в колір, але я обрала себе, тому що я розуміла, зараз піду гель накладати, мені боляче буде, а мені і так боляче, розумієте? От це означає обрати себе. Я обрала себе замість того, щоб зробити собі ще боляче, да? Тільки задля того, щоб хтось не сказав, Боже, в неї там, не знаю, один не такий ноготь, да? То щось з нею не так. Зі мною все добре, з моєю самоцінністю зараз все добре, я обрала себе. Да, я його ховаю, і не тільки тому, що він, ну, відрізняється, да? Бо я люблю різні там, щоб все відрізнялось, в принципі. Да? Я ховаю, тому що мені боляче, коли я його там якось, розумієте, але я обрала себе, да? Це просто вам як приклад. От, і повірте, зі мною все окей. Навіть якщо мені хтось напише, що я така-сяка, да, з таким пальцем відео знімаю, ну це ніяк на мене не вплине, на мій внутрішній стан, розумієте? Я скажу, ну класно тобі, що ти там помітив, да, якийсь мінус, і чисто такий мінус. Ну, тобто на мене це, на мою особистість, на мій настрій, це не вплине, розумієте?
От, і оцю самоцінність нам треба кожній людині нарощувати. Тоді не зможуть нами маніпулювати, тоді не зможуть нас через страхи, знаєте, загоняти у ці негативні обмежуючі установки. І так, які ще енергії будуть нас підтримувати? Ну, дивіться, для мене тут знову такі про самовпевненість, про спокій. Да? Тут пані лягла, вона розуміє, да? Ну, дивіться, тут є якийсь замок, але як на мене, це ну, він такий в хмаринках десь там, да, далеко. Це як мрія знову таки якась. Да? От, але вона не метушиться зараз. Вона вже щось зробила, вона вже поробила, якісь справи, ну, якісь дії вона вже наробила, да, для своєї мрії. От. І вона зараз спокійна, вона дає собі час на відпочинок. Їй вдобно, їй гарно, вона щось там підстелила, да, то для мене це, ну, затишок в неї є, комфорт, вона саме тут хоче відпочивати. І дивіться, вона впевнена, то наша самовпевненість буде нам допомагати утримувати свої перемоги. В нас кожного дня ми кудись йдемо, да? Ми чогось прагнемо кожного дня, і тому кожного дня в нас хоч маленькі, але є перемоги. Будь ласка, хваліть себе, особливо, якщо ви дуже-дуже корисна техніка, коли ви засинаєте, да? І в той час просто скажіть хоча б, там, не знаю, є у вас якесь до себе лагідне ім'я, якщо його нема, срочно вигадайте. Я, наприклад, кажу, Сонечка, ти сьогодні була молодець, ти сьогодні зробила там, не знаю, 5 відео, да? От, ти сьогодні там зробила ще там якісь справи. І на тому, коли я себе хвалю, я засинаю. Як та техніка працює? Чому вона дуже потужна? Тому що коли ви спите, та думка остання, вона і працює всю ніч. Тобто ви садите для себе позитивне насіння тим, що ви себе похвалили, бо справді ви щось для себе кожного дня робите. Ви помили посуд, да? У вас депресняк, ви помили посуд. Та поблагодаруйте себе, по-перше, за те, що ви стали такою рішучою, да? Що ви зробили корисну справу для себе. Ну, я зараз просто як приклад кажу. Да? Навіть якщо у вас нема депресії, поганий настрій, наприклад, або ви не любите кожного дня мити посуд, це теж нормально, з вами все нормально, тому що, ну, для чого ті посудомийки і так далі, да? Повірте, ми не народилися, не народжувалися ми для того, щоб просто все життя тільки мити посуд і мити поли. Так, це, звісно, це треба робити, але якщо ви тільки тим займаєтесь, да, то, знову-таки, у вас нема самоцінності, нема цінності у вас своєї, да, ваша самооцінка, вона тільки в тому тоді, да, залежить від того, чи чисті у вас поли. Ну, то де ваша самооцінка, да? От. І так, дивіться, первозданна природа наповняє тебе енергією, да? Тобто, тиша і луна, твої союзники, зараз в нас луна зростає. Тож, будь ласка, робіть якісь ритуали. Що таке ритуал? Да? Це якась дія, призначена для чогось. Ритуали позитивні так само можуть бути, як і чорна магія. Да? Просто ну, більше бояться чорної магії, да? Вона більше якось на вустах і там в голові у людей, да? Тому не люблять люди ритуали. Що таке ритуал? Поясню. Дивіться, у вас нема, наприклад, якоїсь самовпевненості в собі, да? Ви будь-яку дію можете зробити, присвятити це своїй, наприклад, підвищенню своєї самооцінки. Я робила ритуали, розкажу вам, 2 секунди просто. Я ходжу іноді, ну, в мене ще нема системи, тому що так, сама собі режисер, да? І коли в мене є можливість, дивіться, я йду на природу, я беру з собою просто пакет для сміття. Я збираю на природі то сміття і присвячую цю дію, цю для себе подію. Да? Я не завжди роблю селфі з пакетом сміття. Іноді я раніше там викладала. Для чого? Для того, щоб мотивувати інших людей. І для того, щоб донести, що є ну, такі корисні маленькі дії. Да? Ну, що таке для мене? Я гуляю з песом, да? І я збираю сміття.
Розумієте, присвячую цю подію чомусь, що для мене важливо, наприклад, да? Я хочу, щоб був мир. Що я прямо зараз можу задля того зробити? Ну, я і так роблю вже, що я можу. Да? Збираю гроші для ЗСУ, там, свої послуги пропоную, да, за гроші для ЗСУ знову таки. Що я ще можу? Я не можу пригнути. Ну, якщо б я від мене залежала прямо зараз сказати стоп, і війна б зупинилася, повірте, я б вже сказала, я б цілий день сиділа і казала стоп, да? Ну так, щоб бути впевненою вже. Але ну так, ну бачите, воно так не працює наразі. І тоді я збираю мусор, я роблю зараз гарну дію і присвячую її миру у всьому світі, розумієте? І коли кожна людина просто, ви помили посуд, так присвятіть ту дію, чому її можна присвятити? Наприклад, щоб усі діти на планеті були нагодовані. Гарна дія, ви саджайте кожного дня просто... Саджайте свої благі насіння, благосне для себе. І так, коли ви будете в благості, да, з гарною самооцінкою, повірте, усім людям навколо вас так само буде гарніше жити. Да, тому що, принаймні, вже ви не будете робити якихось дурниць в цьому житті. Да, от. І так нас буде ставати більше і більше, і більше, і більше. І тоді будуть людство взагалі буде більш свідоме. Туди треба йти, любі друзі, де брати ресурс тепер далі? Вибачте, на емоціях, але хочеться більше вам дати якихось, ну, ви не запитуєте нічого, ви просто дивитесь мовчки, да? Якщо вам якась тема цікава в саморозвитку, запитайте, я розкажу, придумаю якесь відео цікаве, да? Якийсь ритуал навіть зніму і так далі. От, ну, я не знаю, що вам розказувати, тому розказую, що мені болить, що мені важливо, да? Де брати ресурс? Дивіться. Равлик, однозначно, всьому свій час. І тут так само, дивіться, і тут так само. Якщо ви зараз зневіритеся, да, в своїй мрії, от, щось дуже там повільно відбувається, ну так вибачте, можливо, ваша якась мрія, ну, допустим, я шуткую, залежить від Равлика, так що ж ви від нього хочете, да? Ну, якщо ви дуже хочете от прям срочно-срочно щось, ну, тоді вам треба знайти того Равлика, від кого... залежить ваше життя або виповнення вашої мрії. Прикрутити тому равлику якісь колеса, я не знаю, або, не знаю, взяти його та понести, да, вже разом з ним йти до мрії. Ну, тобто, да, якась від вас або надмірна дія повинна, да, але для мене перше усвідомлення прийшло, що всьому свій час. Дозволяйте собі рухатися в своєму темпі. Не порівнюйте себе з кимось. Ви така людина, да, особистість, а інші вони інші. Іноді є люди, да, вони швидкі, але вони, вибачте, настільки швидкі, що вони забувають спочатку подумати, куди я біжу, да, і що я говорю, наприклад. Вони спочатку це роблять, а потім думають і намагаються щось виправляти. Ну, то теж, знаєте, не до баланса, да? І від того теж є помилки і так далі. Є втрати у людей, тому що воно біжить кудись там, щось робить, а що, для чого, не зрозуміло, подумаю потім. Так не завжди працює, да? То краще йти в своєму темпі, дозвольте собі йти в своєму темпі. Якщо у вас зараз стан навіть, що ви можете тільки лежати, то лежіть тоді, розвивайтеся, дивіться якісь мотивуючі фільми, да? Дуже їх багато, дивіться якісь вебінари, я не знаю, дивіться розклади, але не просто дивіться, да? Робіть висновки якісь свої, тут не про те, щоб себе гнобити, да? От, я зробила помилку, і в такому стані ви лежите тиждень, так ви ще місяць будете лежати. А якщо ви зробите висновки, я зробила помилку, окей, я це усвідомлю, як би я могла по-іншому вчинити? По-перше, запитуйте себе, чи можу я зараз щось виправити, да? Якщо ви вже не можете щось виправити, ну, я не знаю, там різні бувають помилки, що вже все, люди або пішли там, ну, по-різному, да? Якщо ви не можете щось виправити, або, але хочете, да, от вас муляє це, воно вам страждання приносить, ця ваша помилка, так зробіть іншій тоді людині гарно, да? І знову таки зробіть це як ритуал, про себе присвятіть ту гарну свою подію, котру ви зробите, наприклад, тому, щоб вас Всесвіт, ну, просто вибачив за ваші помилки, да? Знову таки.
Розумієте? Тобто в будь-якій ситуації треба шукати позитив. Далі. Відмовтеся від наміру отримати щось. Да? Його треба замінити, той намір, на бажання дати. І ви отримаєте набагато більше. Звісно, якщо ми, дивіться, тут для мене про баланс так само. Ще раз така ремарка. Ці тези так само не повинні відповідати усвідомленням стосовно цього. Да? Вони можуть співпадати у вас або у мене, а можуть не співпадати. Краще вважати, що це двостороння карта, да? Двостороння окремо. І так, це про баланс. Якщо ви хочете тільки отримувати, а нічого не даєте, Всесвіт повертає тільки те, що ви віддаєте. Чому? Ну, людям важко в то повірити. В мене нема нічого, як я буду зараз ще щось віддавати? Да? Тобто, людина каже, от коли в мене буде мільйон, от тоді я почну віддавати. Ну, якщо ви зараз можете 10 копійок комусь віддати, якщо ви можете на благодійність 5 гривень, ну, кожна людина може 5 гривень передати кудись на благодійність, да? Та повірте, вам тисячекратно воно повернеться. Так, треба буде почекати, тому що якщо ви просто з того наміру, щоб отримати знову таки, да, думаєте тільки як отримати, і тільки задля того ви будете давати свої копійчини, тобто ваша мотивація в цьому випадку хибна. Розумієте? Ви дали 10 копійок і сидите, більше нічого не робите, все, залізли в свою цю мушлю, да, і сидите. Так не працює. Не працює. Сьогодні 5 гривень. Раз на тиждень ви можете робити 5 гривень. Якийсь фонд, да, ну, не довіряйте мені, я не про себе тут кажу, кудись, комусь допоможіть. Бабця поруч живе, да, якась там самотня. Купіть їй булочку якусь, віднесіть просто. Не хочеться, щоб вона знала про вас, да, що ви це робите, наприклад, да, покладіть в пакет, за цього, ну, його якось завіжіть, да, і прив'яжіть його їй на дверну ручку, наприклад, як приклад, розумієте? Робити добро не обов'язково, ну, скажімо так, кричати, бігати про це, да? Якщо ви хочете це робити, ви можете так робити. От, і так ви будете свою щирість прокачувати, і вам, звісно, буде повертатися. Не вірте мені просто на слово, перевіряйте самі. Самі перевіряйте. І так, що ще, де взяти ресурс? Да, тут зрозуміло, якщо треба в такому темпі, то ваш ресурс, не женіть себе, і то буде ваш ресурс, тому що ви через прийняття свого темпу, ви отримуєте ресурс екологічно для себе, ви будете всього все одно досягати, ви будете, ну, досягати, у вас ваші мрії будуть виповнюватись, але ви не будете стресувати за того, що у вас такий темп, і в тому є ресурс. І так, далі. Чому є ресурс, як на мене? Відкрити очі, просто відкрити очі на все, на оточення, на своє життя, тобто реально дивитися на цей світ, реально, подивіться, і то буде ваш ресурс, тому що багато людей, ми, ну, дивіться, нас навчали, так нас виховували, більшість, да? От, щоб ми просто, знаєте, навчалися самі себе навіть обманювати. Дуже багато людей, вони просто як то таке слово, чудово, ну, я не знаю, тобто професійно себе дурять постійно, типу, та я думала, ні, ну, я бачила, що хтось там мною маніпулює, але ж я думала, що то може бути. Так от, коли ви довго думаєте, да, а вами хтось маніпулює, то ви просто в той момент себе дурите. От, то час відкрити очі і розуміти, що якщо така, ну, негарна якась ситуація, ну, то вона негарна. Да? От. А якщо людина негідна, ну, то вона негідна людина, да? Не треба підтягувати щось за вухи, якісь там інші розуміння. Да? Якщо ви для себе обрали, що вам не підходить якесь оточення, то воно вам не підходить. Не вмовляйте себе бути там і надалі. Зрозуміло? Відкриваємо очі, любі друзі, дивимося на реалії життя. Тут і зараз. І так, зміни в майбутньому напряму залежать від твого тут і зараз, да? Обратися до
свого роду, каже карта. І так, дивіться, і отут в нас родова система, да? Що треба в родовій системі підтягнути? Дивіться, треба підтягнути свій зв'язок зі своїм родом, тому що навіть якщо ви знову-таки фізично не можете бути зі своїм родом, якщо фізично у вас нема ресурсу психологічного вашого, емоційного, да, ви не можете спілкуватися просто фізично зі своїм родом, знову-таки робіть це ментально, зрозумійте, що ви так от укріплюєте, по-перше, себе. Да? От, це родове древо і людина тут в балансі. Якщо ви, дивіться, як це працює, якщо ви отак відноситеся до свого роду з повагою, як би до вас не відносилися члени вашого роду, ще раз, як би вони не відносилися, то все задля того, для вашого розвитку було. От, коли ви будете на тому етапі розвитку, коли ви зможете це прийняти, зрозуміти, то всі ситуації, котрі у вас були, наприклад, там образу ви зараз носите на когось, да, зі свого роду або ще щось, вони розвернуться до вас по-іншому, розумієте? Я не кажу тут виправдовувати те, як з вами поводилися, да? Якщо погано було до вас ставлення, не про виправдовування, а про прийняття, що ті ситуації були вам для чогось. Наприклад, дивіться, наприклад, в мене ніколи не було своєї кімнати. Я жила в двокімнатній хаті з батьками. От, і у батьки взяли собі спальня, там одна була. Да, ми з братом жили в залі. Я взагалі спала на розкладне таке крісло таке було, знаєте. І я там спала, ну, допоки брат спав на дивані. Я дуже йому заздрила, тому що йому не треба було розкладати постійно то кресло, да, і так далі. Тобто, ну, от була така в мене заздрість. Але коли брат пішов, звісно, ну, вже диван був мій, да, от, і так далі. Так про що то мені? Звісно, я ображалася на своїх батьків. Звісно, я хотіла, я ходила в гості до інших дівчат, там, ну, з школи, неважливо, да, до своїх знайомих. І здебільшого у всіх були свої кімнати. Хай вони були маленькими, але то були їх особисті кімнати, де були їх речі. А я жила в залі, да, і від мене вимагали, щоб зал був залом. Да, вдруг зараз гості прийдуть там, наприклад, да, в нас там твої іграшки. Тобто в мене не було свого куточка, розумієте? Ну, окрім того, щоб закритися в туалет, вибачте, да, за таку відвертість, і побути там наодинці. І там я проводила багато часу, ну просто там я могла бути собою сама, да, тому що в залі постійно хтось знаходився, бо єдиний телевізор на той час, він теж був в залі, розумієте? Тобто в мене просто не було можливості бути наодинці з собою. Як то для мене в плюс зіграло? То зіграло в плюс, коли я купувала собі хату для мене, для мого сина. То перше, що я пішла і дивилася, чи є там місце, чи є окрема якась окрема, не прохідна, а окрема кімната для мене і окрема кімната для мого сина. Я купила собі хату, в нас на двох було 4 кімнати. Тобто, ну, в мене я... Там, ну, неважливо, да, тобто в мене було 2 кімнати, скажімо так, я не робила там зал як зал, да, тому що я не розуміла взагалі, ну, навіщо та кімната буде постійно когось чекати. Я тут живу, тому я буду використовувати її для себе. Коли мені треба було, ну, там, позвати гостей, да, наприклад, ну, то, звісно, я там просто прибирала свій постіль, наприклад, да, і так далі. Ну, тобто, про що я, да, як для мене то було плюс, тому що в мене цінність особистого, скажімо так, особистого життя з'явилося, розумієте? І я розуміла, що в мого сина теж повинна бути своя кімната. От вам і плюс. З будь-якої ситуації візьміть плюси і відновлюйте ментально. Я благодарую зараз свою маму, да, за те, що вона мене, ну, так школила, да, так мене навчала, скажімо. От, ну, вона як вміла. Ми повинні розуміти, які б не були токсичними наші батьки, вони просто не вміють по-іншому, розумієте? Їх не навчили. Їх не навчили. То за що їх звинувачувати? І, звісно, це не було одразу в мене такого усвідомлення. Звісно, в мене було дуже багато дитячих травм, ну, і так далі, да? От, і...
Нелегко було з цим працювати, нелегко було це все усвідомлювати, але моя рішучість змінити своє життя в подальшому, да, щоб воно вже не було таким, щоб я не хотіла залишатися в стані жертви і так далі, розумієте? Просто моя рішучість мене веде і досі, надалі. І ви починайте бути рішучими, тому що, знову таки повторюю, відновлюючи ментальний зв'язок зі своїм родом, благодаруючи його хоча б за те, що ви є в цьому житті, навіть якщо ви сирота, ну ви фактично прийшли в якусь родову систему, да? То, що з вами вдіяли так, як вдіяли, ну то інше, да? то з тим треба, звісно, теж розбиратися, але все одно благодаруйте род, бо ви прийшли, він дав вам якесь своє втілення, да? Ви на когось там схожі, у вас є якісь якості вашого роду, є сила роду, розумієте? І без благодарування, без зв'язку з ним ви ніколи не зможете взяти ту силу, ви не зможете ввійти в свою силу. Да, тому що род її для чого збирає всі знання, досвід і так далі, щоб передавати наступним поколінням, передавати ті якості, ті здібності і так далі, розумієте? От, то, будь ласка, якщо ви не можете на фізики, на фізично, да, бути зі своїм родом, то просто благодаруйте його. Просто благодаруйте, це не важко. Важко вам про це казати і думати, да? Ну, робіть письмові техніки, благодарування. Пропишіть 108 раз, благодарую мій рід. Хоча б один раз. Повірте, то ну, просто крутяча прокачка у вас буде. 108 раз, ну витратьте 10 хвилин вже на своє життя, да? Підсилюючи свій рід, благодаруючи його, ви благодаруєте себе і вам повертає Всесвіт благо. От, ваш род благословляє вас на духовне пробудження та мудрість в житті. Ваш род восхищається зараз, пишається, можна сказати, да, вашим духовним розвитком. Тобто ваш род пишається вами. Далі, дивіться, ця колода, вона нам показує, на які відносини треба звернути увагу, іноді показує, від чого відмовитись. Ну, я б сказала, що тут треба розуміти, щоб не було, яка б розруха не була навколо вас. Дивіться, тут отаке все, бачите, тут розруха така, ну, це актуально зараз дуже, не тільки для українців, да? Там, де є війна. От, де люди постраждали, наприклад, це може бути навіть землетрус, да? От, і люди в ці моменти, люди розчаровуються, по-перше, ну, як це, да, і це... Людина розчаровується в собі, у людини, коли щось навколо отаке страшне відбувається, у людини падає самооцінка, це треба розуміти. Це треба розуміти, людина зневірюється всьому, да? Вона каже, Боже, ну що це? Ну що це навколо? Ну я ж так, я ж гарна начебто людина. Я ж нічого начебто комусь поганого не робила і так далі, да? Ну всі ці розруха навколо, це задля вашого розвитку. І про що мені особисто ця карта каже? Про те, що навіть тут, в таких умовах, в яких умовах ви б не були, будь ласка, по-перше, тримайтеся тих людей, хто з вами наразі, да, хто ще вас не кинув, коли вам погано, хто простягає вам вашу руку, і тримайтеся своєї віри в майбутнє, да, в світле майбутнє. Тому що для мене це, як знаєте, таке божественне, я не хочу тут якийсь негатив, в мене перше прийшло, якесь таке божественне світло, да, з неба. От, вони тримаються і вони готові йти туди, вони поруч, вони разом. І так, і це об'єднання, да, то якщо у вас є така людина і ви просто на нього зливаєте, ну таке буває, люди так реагують, да, вони кажуть, там, наприклад, ти винний в тому, що прийшла війна, тому що от я тобі там 5 років тому назад казала, треба там їхати кудись далі, да, в іншу країну, наприклад, а ти не схотів, то зараз ти винний. Ну, тоді не буде цього зв'язку, у вас не буде підтримки. Не треба когось звинувачувати. А тут зараз треба об'єднатися з кимось, да? Це може бути, якщо у вас нема поруч рідної людини якоїсь, да? Взагалі от нема нікого, то це може бути про те, що ваше внутрішнє дві якості, чоловіча, да, і жіноча, так само повинні об'єднатися і все ж таки мати надію. Тут про надію, підсилюйтесь
себе своєю надією на гарне майбутнє. Зрозуміла? Я сподіваюсь тільки, що я була вам корисна і цей розклад був корисний. Я тут просто як інструмент, я просто хочу вам допомагати розвиватися, тому що я на собі вже використовую все, що я вам розказую про будь-які ритуали, якісь техніки, повірте, це все потужно. Я перевіряю постійно кожну техніку, просто так нічого не кажу. А я буду вам просто дуже вдячна, якщо ви мені не просто лайкнете, да? Напишіть, чи корисно це вам, чи треба мені надалі це робити. Ще на один тиждень я зроблю ці розклади, але ну, я не впевнена, що воно, звісно, треба дуже. Да? Тому що нема ніякого зворотнього зв'язку і мені важко, чесно кажучи, орієнтуватися, чи підходить такий формат, чи цікаво, чи треба і так далі. З повагою, Софія, підписуйтесь, лайкайте.